Вітаю, друзі! В мене з'явився новий фотополімерний принтер. Це Illigo Mars 4 9K, який має 7-дюймовий монохромний рідкокристалічний дисплей з роздільною здатністю 8520 на 4320 пікселів. Робочі розміри друку складають 153 мм на 77 з висотою друку 175 мм. В комплектацію принтера входить все необхідне для початку роботи: інструкція, силовий кабель на відповідний стандарт мережі. В окремій коробці з назвою Toolkit знаходиться набір гумових перчаток, шестигранні ключі з запасними елементами кріплення, блок живлення на 72 Вт з вихідною напругою 24 вольта, флешка з софтом та тестовими 3D-моделями для друку, металева лопатка для відокремлення моделі від робочої платформи, десяток паперових фільтрів, пластикова лопатка для очищення ванночки від смоли, захисні маски та найцікавіше вугільний фільтр для очищення повітря у робочій зоні принтера. Він з'єднується з принтером через USB-порт та всередині має маленький вентилятор, який, власне, проганяє повітря крізь фільтр. Робоча платформа має лазерне гравіювання, яке покращує прилипання моделі на першому шарі засвідки та полегшує її від'єднання після друку. Тепер можна підключати принтер до мережі та робити калібровку робочої платформи. Принтер має зручний для користування дисплей розміром 3,5 дюйма зі зрозумілим інтерфейсом. Для налаштування робочої платформи потрібно відпустити гвинти, підкласти аркуш офісного паперу та натиснути на будиночок. Притискаючи платформу до дисплею, треба міцно закрутити відповідні гвинти. Тепер піднімаю платформу з кроком 0,1 мм, допоки аркуш не буде рухатись з легким опором. Мені було достатньо підняти всього на 0,2 мм. Як результат, треба задати параметр Z0. В інструкції також пропонується перевірити ультрафіолетову засвідку. Все працює. Можна встановлювати ванночку для смоли та переходити до завантаження та активації фірмового застосунку Voxel Dance Tango, де обираю тестову 3D-модель для друку. В налаштуваннях знаходжу та обираю свій принтер. Це дозволить програмі адаптувати всі налаштування саме під параметри конкретного принтера. Тестова модель має складну форму з фігурними стінками, сходами та об'ємним текстом, який добре продемонструє якість друку. Програма швидко нарізала модель та автоматично встановила стандартні параметри саме для мого принтера. З часом експозиції в 2,5 секунди та двома першими кроками у 32 секунди. Навіть не віриться, що принтер може друкувати з такою швидкістю. Для прикладу, мій старий принтер світив кожен шар по 8 секунд, а тут майже втричі менше, всього 2,5.
Для проби я взяв водорозчинну смолу від Creality. Досвіду роботи з нею не маю, тому просто заливаю та сподіваюся на вдалий результат зі стандартними параметрами. З появою 3D-технології моделізм значно змінив вектор розвитку, а наявність власного фотополімерного принтера дозволяє робити будь-які прояви фантазії. Сьогодні ринок має вкрай багато доступних пропозицій, серед яких навіть мені було складно вибрати новий принтер, бо всі вони відрізняються один від одного і не завжди розумієш, що краще підійде під твої потреби. З цим мені допомогла компанія Artline, яка є офіційним дистриб'ютором техніки Creality та Illigo. Тому в наявності вони завжди мають великий асортимент принтерів, запчастин, розхідних матеріалів, філаментів та смол. Artline має офіційний сервіс та повноцінну гарантію за стандартами виробника. А до кінця 2023 року за промокодом BABAKIN ви отримуєте знижку в розмірі 5% на принтери та 10% на запчастини, філаменти та смоли. Аби отримати знижку, вкажіть промокод в коментарі до замовлення або безпосередньо скажіть менеджеру. Компанія Artline має велику творчу команду, яка створює дивовижні комп'ютерні збірки, яких в асортименті більше 5000. Раджу завітати на їх сайт та подивитися на ці витвори мистецтва. Посилання в магазин та умови на знижки залишаю у закріпленому коментарі. Ну що, перший друк і одразу вдалий. Процес очищення моделі залишаю за кадром, але скажу, що працювати з водорозчинною смолою – одне задоволення. Просто змиваєш її водою і все. Ніякого спирту та запаху на всю квартиру. Розглядаючи модель, я був вражений якістю друку. Об'ємні літери мають чіткі лінії, а шари друку ледве помітні, і то їх можна розгледіти лише через макрооб'єктив. Єдиний нюанс – це розшарування вершини башти. Також на літерах можна помітити незначне замилення, що свідчить про тривалу експозицію. Аби виправити ці нюанси, експериментальним шляхом треба визначити оптимальні параметри друку. Для цього завантажую модель матриці для калібрування, а потім встановлюю вибірку часу експозиції. Тест дозволяє підібрати цей параметр до 0,1 секунди, що зробить подальший друк якісним та мінімізує виникнення браку. В якості наступної моделі обрав фігуру з високою деталізацією, яка вже краще продемонструє можливості цього принтера. Друзі, дякую за каву та окрема дяка моїм спонсорам за вагомий внесок у розвиток каналу.
Все це стало можливим завдяки вам. Перше і головне – фігури надрукувалися з першої спроби. Якість друку ж просто вражає. Очима неможливо розгледіти шари друку. Навіть при сильному оптичному збільшенні вони ледве помітні. Для прикладу, я надрукував фігурки солдатів у 35, 48, 72 та 144 масштабах. Деталізація така, що навіть видно шнуровку на ботинках та найдрібніші деталі автомата. Також спробував надрукувати кузов автомобіля в 72 масштабі. Принтер справився із цією задачею, не дивлячись на те, що кузов має вкрай тонкі стінки. З цим принтером приємно працювати. Діапазон його можливостей дозволяє експериментувати та втілювати у життя дійсно вражаючі проекти. Саме цим і займусь в найближчий час. А сьогодні на цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі, друзі!